11 септембра 2019 года, еще до заседания собора, 179 представителей духовенства монахов и мирян Елацької православної церкви опубликовали відкрите письмо по українському вопросу к архієпископу Афінському Іероніму і архієреям. Його блаженству, архієпископу Афінському вся Греції Іероніму Афіни, їх преосвященствам митрополитам Елацької церкви на містах. Ваше Високопреосвященство, ваші преосвященства, як члени православної церкви і духовні сини вашої єпископально-отечеської ієрархії, ми іспитуємо потребність обратитися до вам, як нашим духовним і церковним отцам, аби виразити нашу обеспокоєність по поводу неканонічного предоставлення української автокефалії. Ми розділяємо і вашу безпокоєність, і серйозні канонічні і церковні опасення і сумніви, виражені прямо це касательно в духові вашого пастирського суждення. Нам також і звісно про давлення, котре іспитує Елацька церква і архієреї, чого не должно було би бути із сторони различного рода церковного і нецерковного окруження. Ми хочемо вірити, що здраві духовні традиції наших єпископів зможуть справитися із нападками і звонка. Природно ми почитаємо і вважаємо Вселенський Константинопольський престол, котрий має преимущество чести і першої кафедри між православними церквами. Без сумніву, преимущество чести, предоставленої Вселенськими соборами, остається непрестанно навічно. Прерогатива Константинополя существует и осуществляется лишь в рамках святодуховної, синодально-ієрархічної системи общення помісних православних церквей, а не і звонка і над цим. Вона состоїть в основному координації православних церквей по найважнішим вопросам міжправославного інтереса, председательстві на міжправославних і всеправославних встрічах і соборах, а також у вираженні і реалізації рішень, прийнятих поза всеправославних обсуждений. Чрезмірне вмішательство даже для розрішення серйозної проблеми у чужу юрисдикцію без согласия і даже скорше при єднодушії в противному не може бути основано на православній трактовці преимущества чести, но являє собою не що іное, як його ізмінення і неправильне толковання. Люба попитка нав'язування такого толкування буде мати, на жаль, дуже серйозні еклезіологічні наслідки із непосередственною утратою почетної першої кафедри. Прем'єр печально известного первенства Рима в качестві первопрестольного в Древній Церкві демонструє серйозність цього вопроса. Искажение и попытка преобразования преимущества чести в преимущество власти подрывают православну еклезіологію і ведуть її від папізму зо всіми вредними наслідками. Як греки по происхождению ми чтимо і вважаємо патріархат рода греческого, коли он виражає любов. Но ми смутні, бо днеска ми видимо, як із-за неправильного вибору його руководства он знаходиться в опасності оказатися пак в ізоляції і втратити свою координирующую роль в православних отношениях, а також у вираженні і реалізації волі помісних православних церквей. Дальніше настояння на неправильному виборі буде мати лемай більші неблагоприятні наслідки для престола. Вселенський патріархат має право предоставляти автокефалію любому народу, має право возвышения до уровня автокефалии, но лем при соблюдении ясных и строгих условий, изложенных в церковной традиции и в відповідності із православною еклезіологією і канонічним порядком, котрі не були соблюдені в даному случаї. Мы не можем разделить мнение про то, что отрицание принятия автокефалии в Украине ставит под сумнівы автокефалию, предоставленную уже в 19 и 20 веках. Ці утвердження не мають ніякого канонічного це історичного основання. Не є ані малейшої схожості української автокефалії із прочими канонічними автокефаліями других церквей. Бо автокефалію не попросила признана всіми православними церквами, даже Вселенським патріархатом, автономна церква в Україні во главі з митрополитом Онуфрієм.
90 єпіскопами, 12 тисячма приходами, 250 монастирями, 5000 монахами і монахинями і мільйонами віруючих. Канонічна церква, іміюча на то повне право, не просила і не прийняла автокефалію. Ці, возможно, аби її принуждали насильно, ці наказували за то, що вона її не прийняла. В то время як всі, даже Вселенський патріархат, признають присутствие митрополита Онуфрія і 90 єпіскопів, не є ніякого канонічного акта про їх ектронізацію, тобто зміщення з престола, ці отлучення, ці запрещення в служенні, рядом із канонічно уже существуючим создається паралельна церковна структура. Ми, як церква, обвиняємо і абсолютно справедливо осуждаємо паралельні юрисдикції в діаспорі. А тепер ми самі приміняємо їх в границях церкви. Церква України канонічно приналежить Московському патріархатові, а не Вселенському. Усе до цього предоставлення автокефалії Константинополя були создані в рамках лим його юрисдикції. Почти всі помісні церкви мають серйозні сумніви відносно канонічності і законності священства нової церкви. І тому же коло 15 із 50 єпіскопів тих получили свій сан путем самохіротонії. Нігде не було такого прецедента. А ні одна православна церква не признавала предоставлену автокефалію, збиття безпрецедентної в історії церкви. Крайньо печально осознавати, що в то время, як раніше, не вникаючи на політичні інтереси і чрезвичайно сложні времена, Вселенський престол со своїми святими патріархами боровся за єдинство народу в Росії під одним духовним і церковним управлінням. Днеска он піддається соблазнам і трансатлантичному давленню і пробує насильно розділити їх. Втягує православну церкву в геополітичні інтереси, перетворюючи церкву Христову в часть геополітичних процесів і проблем. Возможно і признання автокефалії із сторони Елатської церкви без всеправославного рішення втягне і нашу помісну церкву в геополітичні шахмати. Область України в церковних істочниках в основному упоминається як Малоросія з 988 года нашої ери до 1686 года нашої ери принадлежала Вселенському престолу. Патріархальним актом патріарха Діонисія IV вона була канонічно подчинена Московському патріархатові. Сам Вселенський патріархат 332 годи трактував патріарший акт як повне подчинення Руської церкви. Увірність в тому була виражена различними способами самим Вселенським патріархатом і була зафіксована офіціальним образом у типіках 17 віка, синдагматія, конституціях 1797 года Святого Григорія V, 1829 года, 1855 года, 1896 года, 1902 года, виданих в Константинополі патріаршу типографію і в патріарших календарях ежегодниках і за 2018 год, в тому числі. Всіх офіціальних патріарших ізданнях Вселенський престол приймав без якихось оговорок, що Україна підчиняється канонічно Московському патріархатові. Таку же увіреність зафіксували делегати Вселенського престола, архіводержатель Деліканіс, преподаватель митрополит Діоклітський Каліст, первосвященний Феодор Зізіс, Василіос і другі, а також і Вселенський патріарх Варфоломей, і письменно, і в своїй офіціальній речі в Києві. Іменно таким образом толкувався патріарший акт 1686 года Вселенським патріархатом впродовж 332 літ. І саме головне, так трактує патріарший акт впродовж 332 літ всеправославне церковне сознання. От знаменитої конституції Єрусалимського патріарха Хрисанфа Нотаря 1715 года по 2019 год усі типики, календарі, ежегодники помісних православних церквей считали Україну частю Руської церкви. Хто може презирати ядро всеправославної церковної традиції і опита?
кто имеет право стоять выше всеправославного сознания. Мы выражаем нашу крайнюю обеспокоенность, бо не последовало убедительного ответа касательно канонично несуществующего священного сана новой церкви. Природно, при соблюдении строгих условий, церковь може по экономии, снисхождению воспринять хиротонии в расколе и ереси. Но що говорить наша православна церква про це? На Востоці у нас не є папського престола, котрий виражає своє мнення, а другі подчиняються. Но помісні церкви на соборі під председательством Константинопольського патріарха приймають рішення про ісцелення розкола і приймають хіротонії. Но коли всі помісні церкви відказалися признати такий священний сан, по якому канонічному праву Константинопольський патріарх може утверждати, що в качестві первого он виражає церковь і приймає по економії, снисхождению раскольницкий хиротоний. Константинопольский патриарх не выше общего мнения всех помісних церквей. Он не папа, который выражает екс-катедра православну церковь и не учитує мнение других своих подчиненных. На жаль, рукоположення нової церкви происходит не лем от отлученого і преданого анафемі Філарета, отлучення анафеми котрого вподовж 26 літ були признані всім православ'ям, даже і Вселенським патріархом. Но происходять і от того саморукоположеного бувшого діакона, нігде не бувшого рукоположеним священника єпископа, обманчика і головного преступника Віктора Чекаліна. Господи Боже, як же то возможно, аби Елацька церква признавала саморукоположених? Пак ми гордимося в Господі апостольською преємственністю православного архісвященства. Це возможно і позад признання рукоположення Чекаліна продовжати нам проповідувати апостольську преємственність православних священників. Як же туди ісцелилася святость саморукоположених? Це може тлем один патріарх Константинополя своїм актом може ісцелити відсутствие апостольської преємственності. Оправдання, котрі приводять сторонники автокефалії, настільки противоречиві і опровергають самі себе, що вони не лем не убіждають в существуванні канонічного рукоположення саморукоположених, но й підтверджують відсутствие у них апостольської преємственності. Поза цього, із яким внутрішнім ієрархічним сознанням може єпископ приступити к признанню таких рукоположень? Річ не йде про сумнів у моральній чистоті деяких лиць, а про онтологічне відсутствие самого ядра священства. У нас ведь не моральне, а онтологічне загрязнення тіла єпископата на всеправославному уровні. Ми не можемо порозуміти, як без сумісного рішення всіх помісних церквей зборище отлучених анафемствованих саморукоположених розкольників без демонстрації їх покаяння єдним актом було восстановлено, образовано в об'єднительний собор і одновременно получила автокефалію, а канонічні єпископи, котрі составляють нині канонічний синод, виражаючи канонічну церкву, повністю передані презрінню. Руководство нової автокефальної церкви не дає гарантії надійності, серйозності і церковної етики. Поникайте на вислови так називаємого предстоятеля Епіфанія у Соєдинених Штатах про права ЛГБТ, сотрудничество його з уніатами, його участь в розоблаченні митрополита Київського Василя Липківського і так далі. При цьому откол почетного патріарха Філарета і деяких других єпископів від нової церкви і його серйозні жалоби самим трагічним образом демонструють провал ісцілення українського розкола, бо не було розкаяння розкольників самого необхідного условия для ісцілення розкола. Ми ніяк не можемо оправдати предоставлення автокефалії в качестві наказання Московського патріархата за його високомер'я, за антицерковні дійства, за безпорядок, за омирення, уподоблення мирському і так далі. Невозможно схоснувати, спользувати автокефалію в качестві наказання непослушних, бо неуваження і нарушення священних канонів не веде к подлинному і постоянному рішенню церковних проблем.
В конце концов, яка би проблема не була у Стамбула з Москвою, як же он і я ісціляє, об'являє при цьому цілий синод 90 єпископів неканонічним, призирає цілу церкву з 12 тисячами приходами і мільйонами віруючих. Ви, архієреї, це не сослужили блаженнішому Онуфрію і в місті з його святим синодом колись те їздили в Київ? Разве не ви його признавали єдинственним і канонічним митрополітом Київським? Як же тепер вас призивають вичеркнути його, замість нього признати когось другого? Яку канонічну основу вміють ці требування? Ми предстоїмо перед вами із глубоким уваженням и выражаем наше нераздельное сочувствие и поддержку миллионам членов канонічної православної церкви України, котрі переносять горе і переслідування, бо хочуть остатися в церкві, в котрій родилися і виросли. Організовані акції і переслідування государственних і внегосударственних органів проти канонічної церкви в Україні із цілею заставити духовенство і віруючих перейти в нову церкву також показують провал автокефалії. І то, що в конце концов ото не було требуванням віруючого народу. Як же тоді Галатська церква, вмісто того, аби поддержати гонимих віруючих, признає то, що подавляюче більшинство православних українців отвергло? Наконець, самое тривожне то, що церковна проблема України із проблеми канонічної структури перетворюється у велику еклезіологічну проблему із постоянною попиткою змінення первенства чести Вселенського патріарха на первенство власти в стилі папізма. На жаль, Вселенський патріарх в случае української автокефалії отказується від признаної традиції своєї координирующей роли и выражения и осуществления синодальных решений помісних православних церквей, зато он і отказується созвати Всеправославний собор та собор предстоятелів. На жаль, Вселенський патріарх в случае української автокефалії отказується від признаної традиції своєї координирующей ролі и выражения и осуществления синодальных решений помісних православних церквей, і зато отказується созвати Всеправославний собор, це собор предстоятелів. Напротив, як папа дійствує з превышенням своїх повноважень у чужій юрисдикції, котра входить в состав РПЦ, як он сам до недавнього времени признавав, принимает суверенні независимі рішення проти мнення не лише самої церкви України, но й помісних православних церквей. Утверждает, что остальные православные епископы всего мира обязаны принять его решение. Считает, что его решение не нуждается в одобрении другими церквами, но и может не може бути оспорено или отозвано. Требується вмішуватися із превышенням своїх повноважень православну церкву во вселенной, даже як само собой разумеющееся обязательное, но лем в отношении догматов и священных традиций, канонно-церковных положений, це касающихся общих вопросов у цілому тілі церкви, но и у каждому относительному важному дільному вопросі такого інтереса ці помісні церкви. Требується вмішуватися із превышенням своїх повноважень православну церкву во вселенной, даже як само собой разумеющееся и обязательное, не лишь в отношении догматов и священных традиций и канонно-церковных положений, це касающихся общих вопросов у цілому тілі церкви, но и у каждому относительно важному дільному вопросі такого інтереса ці помісні церкви. Зри, як написав у письмі Вселенський патріарх Варфоломей архієпископу Албанському Анастасію 22 февраля 2019 года. Сия патриарша фразеология напоминает знаменитый «Диктатус Папае» 1075 года папи Григорія VII, котрий требував, аби всі, казує маджорес, серйозні вопроси вселенських церквей подавалися папі для рішення. Більше чим очевидно, що аж вдруг, не дай Боже, буде преобладати такий підход, то в нашій православній церкві произойдуть серйозніші і печальні события. Ваше блаженство,
Нежелание предстоящего постоянного священного синода быстро закрыты по сокращенным процедурам решений по такой проблемной автокефалии и ваши последующие заявления, что и вы не можете взять на себя ответственность за такое решение, демонструют благоразумие и величие смирения наших церковных лидеров, но параллельно они являют нам, что в сознании греческих архиереев остаются свежими их клятвы, возносимые перед священным жертвенником во время совершения их рукоположения во єпископи, коли вони пообіщали перед Богом і Його церков'ю, що будуть соблюдати священні канони церковного порядка, а також єдинство Вселенської православної церкви. Злоупотреблення священним інститутом автокефалії, котрий замість того, аби служити єдинству і стабільності святих церквей Господа Бога, устремляється взорвати правдивоє єдинство нашої православної церкви. Діло є посмішищем в очах врагов'я, і ми полагаємо, не може бути прийнято архієрейським собором Елатської церкви. Чому, собственно, одна греческая церковь первой возьме на себя таку ответственность, выступаючи против церковного сознания всіх помісних церквей для удовлетворення ложного і неудачного вибору Фанара? Зачем вона должна смущати душі мільйонів православних українців, котрі путем лишені і гонені борються за то, аби оставатися вірними своїй церковній традиції? Чому в кінці кінців вона должна смущати душі мільйонів віруючих у всіх помісних православних церквах, котрі високо цінять у своєму сознанню Елатську церкву і вважають її маяком? Ми вважаємо, що вона не окаже хорошої услуги ні собі, ні Вселенському престолу, ні Вселенському православ'ю. Ми уверені, що наші духовні отці не розочарують нас і покажуть нам православну еклезіологію і канонічний порядок як єдинственні критерії рішення української проблеми. Септембр 2019 года.